Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради, які займаються питаннями охорони здоров'я у нашій Львівській області. І ми маємо в студії в гостях Михайла Гичку, голову комісії якраз цієї, вітаю, що займається охороною здоров'я, секретаря цієї комісії пана Василя Савчина і доктора Юрія Шаварова, який теж працює в цій комісії. А тому говорити ми будемо під час передачі про охорону здоров'я, про стан здоров'я нашої Львівської області і, очевидно, про те, що вдалося зробити минулого року. Пане Михайло, ви працювали в цій комісії в попередньому скликанні, працюєте зараз, ви дуже добре знаєте, як все виглядає. Що вдалося зробити минулого року? Дякую за запитання. Я не тільки один працював, Юрій Іванович також працював в цій комісії. Так, Юрій Іванович був. Що вдалося зробити за минулий рік? Ну, досягнуто є одне. Почну з цього, що кожен наш мешканець, це він турбується за своє здоров'я. І хочу вас зразу потішити, що наша материнська смертність, яка була за 2015 рік, дякувати Богу, дякувати нашим зусиллям наших медиків, це скоротилося на 50%. Це, тобто, 4,2 на 100 тисяч населення. Це дуже хороший показник. Окрім цього, хочу вам сказати, що малюкова смертність у нас зменшилася на майже 20%. Це також хороший показник. Про все решта я вам зараз розкажу. Ну, хочу сказати, що по цілій області, я маю тут коротку довідку з департаменту охорони здоров'я, то скажу, що було відкрито 3 лікарські амбулаторії загальної практики сімейної медицини, 2 ФАПи. Окрім цього, хочу сказати, що було зроблено оптимізацію 650 ліжок, але це не вплинуло на надання медичної допомоги. Оптимізація – це що таке? Це їх просто ліквідували? Стаціонарних ліжок, так. Ми їх не скоротили. Ми їх скоротили, що перевели на денний стаціонар. На денний стаціонар. Це ми зробили, що, оскільки ми йдемо до цього, що не потрібно нам стільки ліжок. Ну, фактично, тому що в районах ліжка інколи не виконують своєї функції. І тому було оптимізовано 650 ліжок, де перевели на денний стаціонар, щоб надавати допомогу не цілодобову, а денно прийшов пацієнт, йому зробили медичну допомогу, надали медичну допомогу і пішов додому. Не треба тоді затрачати державні кошти. Це хороший показник, 650 ліжок, це дуже хороший показник на сьогоднішній день. Хоча і ми далі будемо продовжувати цю оптимізацію тих ліжок. Якщо враховувати збалансований наш бюджет по охороні здоров'я на цілу Львівську область, то це було 3 мільярди 124 мільйони гривень. І хочу тут же сказати вам, що позабюджетних коштів до цього було залучено десь приблизно 130 мільйонів гривень. Це дуже хороший показник, тому що державний бюджет чи обласний бюджет не витягують всіх напруження, і тому ми є ще інколи і, будемо казати, залучаємо позабюджетні кошти, що є хорошим показником, але якщо враховувати, скільки це в гривнях, це 52 гривні на одного мешканця Львівщини. В день? Ну, в рік. Це просто показано, що ми 52 гривні, та, в рік, ну, на жаль, в рік. Це мало. Чи можна, чи можна вилікуватися за 52 гривні в рік? Не можна вилікуватися, але, ну, на жаль, ми це ж маємо. Скільки грошей є, скільки є? Скільки є, скільки є. Хочу вам сказати, що розпочата є програма, це фінансова підтримка Світового банку, онкопревенція та сучасні протипухлинні технології. Минулого року нам було, банк надав допомоги на 10 мільйонів гривень. На цей рік, на 16-й рік, ми плануємо до 10 мільйонів гривень. Тому в нашій програмі, от сидять мої колеги, ми знаємо, що ми повинні, бо одна із умов Світового банку, це має бути 10% від обласного бюджету. Щоб отримати 10 мільйонів гривень Світового банку, ми мусимо у своїй програмі закласти на онкопревенцію. Ми маємо майже мільйон доларів, або це 26 мільйонів гривень. Це одна із вимог Світового банку. Я надіюся, що ми будемо приймати бюджет області і ми ці гроші закладемо. Тому що без такої потужної допомоги, 10 мільйонів доларів, це для нас це буде хорошим показником, що ми зможемо реалізувати всі програми, які ми маємо зробити для надання онкохворих.
Це, я надіюся, що ми це все приймемо. Хочу сказати, що за минулий рік, 2015, всі машини екстреної медичної допомоги були забезпечені GPS-моніторингом, що надає нам, що дало можливість скоротити менше затрат бензини, тому що вони всі є... Менше шукали, куди їхати. Так, да, що у їх диспетчер розшуковує, і ми це все знаходимо, і машина їде зразу до пацієнта, щоб надати йому допомогу. Крім цього, хочу вам сказати, що перше ми відкрили це в госпіталі в Винниках єдине вікно, де мають право звертатися всі учасники бойових дій, учасники АТО, вони туди заходять в єдине вікно. І минулого року, в 2015 році, це скористалося тими послугами приблизно 345 учасників. Це туди звертаються ті, хто зараз вже є поза армією? Так. Винниківський госпіталь стосується тих? Ті, що є поза армією. Так. Тому що ті, що служать в армії, вони мають... Вони йдуть в госпіталь той, котрий є на Некрасова. Правильно. Хочу сказати, що було 5 програм в обласній раді прийнято у 2015 році, які продовжувалися, але всі програми були використані, всі бюджетні кошти були задіяні. Це я можу зараз назвати. Це і розвиток сімейної медицини 2,9 мільйона. Це забезпечення дітей-інвалідів в області життєво необхідними медичними препаратами замісної терапії 11 мільйонів 9 десятих, діагностика і лікування та реабілітація осіб, які постраждали внаслідок Революції Гідності або АТО 2,4 мільйона гривень. Пізніше ми вперше прийняли таку програму хворим по легеневій гіпертензії. Це було 1,2 мільйона гривень. Їх небагато тих хворих є, але вони без тих необхідних препаратів просто не можуть жити. Це і на цей рік ми знову заклали, от є присутні члени комісії, що ми заклали знову 2,5 чи 2,7 мільйона гривень для тих же хворих. Крім цього, ми виконуємо хворим замісна ниркова терапія. Це приблизно 45,9 мільйона гривень наші всі, хто... Щось таке я пам'ятаю. Пікетували обласну раду в попередньому скликанні, що їм чогось не давали. Ні, ми дійсно надаємо допомогу, але наші пацієнти не хочуть лягати під інші машини, будемо так казати, що вони потребують тільки, щоб машини фірми Фрезеніус. Надіємося, що ми з цим погодимо, полагодимо. І, як казав Олег Михайлович Синютка, що має бути конкуренція тих, що надають цю допомогу, або замісну терапію, тому що там тільки розхідний матеріал, що ми на Львівську область затягнемо, буде декілька фірм, які будуть надавати медичну допомогу. Пане Михайле, ще пригадую, постійно говорилося і минулого року, і позаминулого року про центр перинатальний львівський, там буде, знову ж таки, це в якихось планах? Ну, перинатальний центр, ви знаєте, що вони отримали цього року, в 2015 році, 45 мільйонів гривень. Там зараз йдуть всі ремонтні роботи, на якій стадії, я не можу зараз вам точно сказати, але я знаю, що на слідуючий рік, на цей рік буде, що у 2016-му, то з постанови Кабінету міністрів чи в бюджетному комітеті виділено 170 мільйонів гривень. Я надіюся, що вже в 2016 році якісь відділення вже почне працювати. Тому що воно дасть тоді можливість в якійсь мірі зменшити нагрузку це на три пологові будинки, в тому числі обласна клінічна лікарня, на Мішнікова і на Джамбула, на Рапопорта. Тому що це дуже велика нагрузка. Добре, давайте послухаємо. Ще в нас є гості, то ви говорите, гості сидять, уважно слухають, а вони такі самі члени комісії, депутати. Так. Пане Юрій, от ви були в комісії минулого року. Як ви вважаєте, що, на вашу думку, доброго зроблено минулого року? Що вдалося такого? Що ви хотіли, наприклад, і воно дійсно здійснилось? Значить, переддень нового року, напередодні того, завжди хочеться казати хороші речі. І скажу, мені хочеться всім львів'янам побажати надзвичайно доброго, міцного здоров'я.
У вас буде менше роботи. Не в тому річ, що буде менше роботи, а в тому річ, що взагалі ми завжди думаємо, що це мають бути хвороби. А держава взагалі і надалі, і в майбутньому має думати про здоров'я нації, про здоров'я людей. Власне, чому я бажаю здоров'я? Тому що здоров'я – це дуже велика людська вартість. І людина, яка має здоров'я, вона має можливість і працювати, мати добрий настрій. І коли не доведе Господь, от настає той момент, коли громадянину доводиться звертатися за медичною допомогою, чи це, скажімо, невідкладна ситуація, чи це планована ситуація, вона стикається з реаліями такими, які зараз є. Минулий рік він прийшов мені, як здається, дуже надзвичайно швидко, тому що події, і політичні, і економічні події, і вибори, вони в певній мірі якісь відволікають людей. Вони дають якусь певне, якісь такі моральні переживання. І дійсно, як для мене, цей рік пішов надзвичайно швидко. Що позитивного є в цьому році? І хочу я так, як депутат, як громадянин, як хірург сказати, що зусиллями, каже, різними зусиллями лікарів, медичних працівників, медсестричок, персоналу, вдалося, в принципі, утримати ту ситуацію, яка є зараз, тобто не погіршити показники, про що говорив Михайло Михайлович, в тому, що ми деякі показники навіть і покращили. Нам вдалося отримати ті медичні установи, які працюють на первинному рівні, навіть збільшити якість і кількість їх. Нам вдалося, в принципі, не закрити жодної районної лікарні. Зараз, а були спроби її закрити? Значить, ну, питання оптимізації люди повинні завжди розуміють, тому що є скорочення, це є вивільнення і завжди несе за собою певне якесь соціальне напруження. Тобто громадяни хочуть мати доступну допомогу тут же, близько, біля себе, тобто в тому районі, чи мати в тому амбулаторії, мати ту допомогу і надати якусь кваліфіковану якісну допомогу. Наступне, люди хочуть мати доступ до високоякісної кваліфікованої спеціалізованої медицини. І також це є третинний рівень, який повинен розвиватися, який повинен бути люди отримувати тут, на місці, в Україні, у Львові, отримати до допомоги, за якою вони часом шукають або навіть не мають де інформації. Власне, це є оцей позитив, який в нас були все-таки виконані програми. Кількість оперативних втручань, вона не зменшилася. Тобто ми могли мати можливість надавати цю навіть при відсутності перинатального центру, то все. Ці установи, які взяли на себе це навантаження, вони з честю це навантаження витримали. Вдалося працевлаштувати тих працівників, які були вивільнені. І, скажімо, в цей період навіть такої, скажімо, оптимізації, ну, все-таки медичний персонал і, скажімо, пацієнти від того не повинні страдати. Це повинна бути проведена дуже розумно на економічному підґрунті реформа, яка б в певній мірі не стосувалася різких рухів, тобто закриття, чи, наприклад, відсутність доступу, як в деяких областях там зробили пілотні проекти, коли людям треба добиратися там 50-40 кілометрів для того, щоб отримати хоча б яку-небудь консультацію лікаря. На Львівщині ми це зберегли. І це важливе все-таки є надбання цього. Ну, давайте ще з паном Василем про минулий рік поговоримо. Я так нашим телеглядачам представлю ще одного учасника комісії. От на відміну від двох тих депутатів, які були в попередньому скликанні, пан Василь не був депутатом. Але це не значить, що він не був в тому, значить, просторі медичної діяльності. І він був дуже таким цікавим діячем. От і в нас є волонтери, які щось возять на фронт там. От приблизно таким волонтером тільки для Львівської області був пан Савчин, який привозив сюди різних лікарів з-за кордону. Ну і останнє, що ми пам'ятаємо, ми недавно робили матеріал на студії про приїзд лікарів з Америки, які в Охмедиті робили безкоштовні операції для наших дітей. Але таких лікарів, які постійно щось робили у Львові, Василь Савчин постійно привозив до Львова, і ми їх постійно тут мали, тих гостей великих світил. От, що вам вдалося зробити доброго минулого року, пане Василю, для Львівської області? Для Львова. Наша така робота, на відміну від моїх колег, які дійсно мають великий досвід
працюванням, бути депутатами і в комісіях. Я ніколи не працював в комісіях, я ніколи не був на адміністративних посадах. Я не маю великого досвіду такого адміністративного, і робити якісь висновки такі про людську медицину дуже важко. Ми вчимося, ми сьогодні об'єднуємо свої зусилля, навіть не дивлячись на те, що ми в різних фракціях, але ми всі думаємо, одну, у нас одна думка, одне бажання змінити в медицині на краще. Змінити умови і якість надання допомоги нашим пацієнтам. Те, що ви сказали, що до нас, що я привозив, ну, це може не так. Люди самі їдуть до нас просто через добрі стосунки. Хтось повинен це організувати. Ми через добрі контакти маємо багато людей, які займаються благодійністю вже багато років. Вони їдуть не в Житомир, не в Полтаву, вони їдуть до Львова, вони їдуть до вас. Ми маємо, для прикладу, навіть сьогодні працює у Львові в львівських лікарнях лікарі зі Швейцарії. Це відомий отець Роберт Гоц, який вже є більше 20 років благодійником. Він приїжджає зі спеціалістами висококваліфікованими, які надають допомогу. В дитячій спеціалізованій лікарні сьогодні два лікарі зі Швейцарії оперують дітей складними патологіями. Це професор Екснер і лікар-анестезіолог. І ми вже багато років спілкуємося з такими, і дійсно воно дає свої плоди. Тому що поїхати сьогодні нашим спеціалістам за кордон повчитися – це тяжко. Але коли кваліфіковані такі спеціалісти є у Львові, вони консультують наших пацієнтів, вони вчать, ми вчимося в них і надаємо допомогу дітям, проводимо спільну операцію і надію на краще життя. І 15-й був досить успішний, тому що була місія така, пам'ятаєте, коли Мюнхенська Баварія була в нашій лікарні, і потім знову був візит професора Екснера і візит лікарів з Бостона, які оперували дітей з післяопіковими вадами. Це Баварія навіть якусь допомогу надала? Так, вони купили апарат дихальний за 15 тисяч євро і подарували лікарні, і ще допомогу надають через фонди благодійні. І ми сьогодні вивчаємо, вчимося. Ясно, що є великі проблеми. Я побачив, коли от спілкування з колегами, що невідкладна допомога сьогодні потребує змін. Спеціалізована допомога. Зараз для реформування швидкої допомоги на останній комісії вивчалося це питання. Хочеться так, щоб комісія прийняла таке рішення, щоб було на користь всім. І тим, хто працює, внаслідок об'єднання, щоб ніхто не постраждав. І щоб допомога до пацієнтів дійшла вчасно і кваліфіковано. Слідуюче таке питання – це сімейна медицина. Я навіть на своєму окрузі почав знайомитися, як стоїть питання сімейної медицини. Бачу, що є великі проблеми, які ми повинні вивчити спільно і старатися допомогти. Ясно, під це потрібні кошти. Як ці кошти знайти? Будемо вивчати і будемо думати. Тому що обладнання недостатньо, транспорту недостатньо. І це дуже важливо, щоб лікар міг вчасно приїхати і надати якісну допомогу. І слідуючий такий дуже великий актуальне питання, яке би хотілося змінити, це підготовка наших спеціалістів, молодих і молодих лікарів за кордоном, тому що є декілька таких програм, які, думаю, що в слідуючому році повинні почати працювати, і ми повинні побачити результати. А ці програми якось зв'язані з обласною радою, чи це просто ініціатива окремих лікарів? Я думаю, що це буде зв'язано з управлінням охорони здоров'я чи з департаментом охорони здоров'я, тому що ми чекаємо на візит спеціалістів за кордону, які повинні приїхати обговорити питання. Думаю, це заплановано буде в лютому місяці, але це є надія на те, що ми зможемо наших лікарів, кваліфікованих спеціалістів, відправити туди, щоб вони могли освоювати нові технології і ті технології перевести сюди. Надіємося, що під ті технології повинно піти обладнання. Пане Ярославе, я хочу трошечки тут ще додати Василю Степановичу, що сімейна медицина – це добре, але одне, що ми зробили плюс, що ми не знищили, будемо казати, це педіатрів.
Тому що сімейний лікар – це добре, але педіатрія – це має бути окремо. І дякувати Богу, що десь ми повністю не перейшли, не послухалися всіх мозівських наказів і зберегли педіатра як поряд з сімейним доктором. Тому що, розумієте, сімейний лікар – це вони можуть бути вже пізніше, коли університети вже повністю почнуть підготовляти вже сімейного лікаря, який повинен знати і педіатрію, і акушерство, і в тому числі і хірургію. А коли ми почали перекваліфіковувати з будь-якої спеціальності на педіатрію, і будуть, і тим самим казати, що це сімейний лікар, і він все буде знати, це неправильно. Ми поряд з сімейним лікарем, ще у нас є і педіатри, що найнеобхідніше на сьогоднішній день. Пізніше воно вже до цього ми дійдемо, але це треба робити поволі, так як казав Юрій Іванович, що має бути під це і економічне підґрунтя, і соціальне підґрунтя, і люди мають кадри. Бути вже до того. І кадри. Першу чергу це кадри. Пане Михайле, я от хочу ще запитати. Попередні роки обласна рада задіяла такий цікавий механізм, як спільне фінансування. Тобто на якусь ціль бралися гроші з обласного бюджету, з місцевого бюджету, з районного, з сільського якогось. Якщо ті всі гроші були, тоді програма робилася. Ну, це є мікропроекти обласної ради так звані. Ви зараз почали говорити про допомогу від Міжнародного банку, яка, в принципі, як я бачу, на таких самих принципах заснована. Тобто, якщо ми даємо від себе якусь частину грошей, вони дають тоді решту грошей. Ось. Чи плануєте ви щось таке, чи може ви бачите якусь можливість для покращення охорони здоров'я вже в районах області задіяти щось таке, як мікропроекти обласної ради? Тобто, може, там треба ФАПи покращити, ще щось? Ви знаєте, ну, я більше знаю, ніж мої колеги, тому що на мікропроекти буде програма мікропроектів в обласній раді, і там буде виділено 35 мільйонів гривень, що нам дасть можливість, маючи свої вже кошти закладені в обласному бюджеті, тоді ми можемо якогось інвестора затягувати за кордоном. Тоді співфінансування воно можливе. Але ще треба додати хоча б 5%, якщо ми будемо говорити про реконструкцію чи по відновлення ФАПу, то громада має також до того залучитися, хоча б 5%. Тоді буде легше як громаді, так і нагрузка на районний бюджет, і в тому числі і з обласного бюджету. Ми, якщо будемо приймати такі рішення, то 50 на 50, це буде легше, ви розумієте? Тому що, от, наприклад, в Бродах потребує ремонту акушерське відділення, в Миколаєві потребує до завершення акушерське відділення. А це, що ви говорите, що вже задіяні? Так, у нас і Жовківський район працює з Польщею, і Яворівський район, особливо хочу сказати, що Новояворівська, чи як правильно сказати, лікарня міська, то вони мають там допомогу дуже серйозну, і вони виграли мікропроекти від Польщі, і там буде поставлений комп'ютерний томограф і магнітно-резонансний томограф. Це вже є допомога. Це вже, будемо казати, і з обласного бюджету не підуть туди гроші, і з районного не підуть. А тільки нехай тепер, якщо будуть закладати, то хоча б на медикаменти, щоб ці хворі отримували медикаменти. Тому що як обладнання, то вони вже отримають. Це, що потрібно, що є найдорожче. Тобто, я так розумію, що наші глядачі, ті, які, скажімо, живуть в районах області, які трохи займають активну позицію громадянську, можуть, ну, які є там, чи місцевими депутатами, чи просто активістами, які працюють з місцевими радами, вони можуть проявляти активність в цьому сенсі, подавати свої пропозиції. Тим більше, що є така можливість. Я ще раз наголошую, що в обласному бюджеті буде закладено 35 мільйонів гривень на мікропроекти. Що це дає? Це дає можливість розвивати себе по районах. Угу. Правильно ви говорите? Я хочу, щоб глядач зрозумів, що можна пропонувати під ці проекти. Скажімо, реконструкцію місцевої лікарні, наприклад. Можна. Можна реконструкція лікарень, реконструкція відділень для покращення умов перебування, в тому числі і залучення, щоб собі закуповували, залежить, що буде написано в програмі, на що вони будуть задіювати, чи на закупівлю апаратури дороговартісної, чи на ремонти.
Якщо на апаратуру, це буде одне, а якщо на ремонти, це зовсім друге. Але це все можна задіювати. І це все залежить від місцевої влади. Це все залежить від активності депутатів, від того, чи вони зацікавлені в тому, чи ні. Давайте, якщо на так заходимо, то повірте мені, що медики – це вони надають функцію, надають медичну допомогу. І тому, якщо громада хоче, щоб там був цей сімейний лікар, чи цей педіатр, то, напевно, вони повинні якось взяти, щоб десь проживав цей медик, щоб вони до нього зверталися, щоб він був на місці. Ну, не може доїжджати за 40 чи 50 кілометрів до них лікар. І якщо вночі треба буде, я розумію, що є фельдшера, що це можуть виїжджати, але коли сімейний лікар буде на місці, він буде знати все. Він буде знати, хто в сім'ї, яка сім'я є соціально небезпечна, що потребує дитина, що потребує дорослий, а це має бути все на місці. Тому нехай вже ради думають для того, щоб вони зацікавили всіх мешканців, кого вони хочуть. Це ви вже говорите так приблизно, як, щоб ставлення було до лікаря таке, як до пароха. Хоч, щоб в тебе в церкві був парох, значить, плебанію, будьте ласкаві, в селі організуйте. Хоч, я вам скажу правду, я в 86-му році відпочивав в Грузії. Я мав там зустріч з грузинами, і коли сам по спеціальності, я є педіатр. І зі мною відпочивав один директор будинку побуту, і він коли знав, що я є педіатром, він каже, о, та ти дуже багатий чоловік. Я кажу, а чому так говорите? Тому що, каже, ми – це наше лице, це наше майбутнє, діти – наше майбутнє. І вони так переживали за свого педіатра, вони йому тоді найдорожче, що було, це Волга. Вони казали, що лікар-педіатр мусить мати Волгу, бо це наш чоловік, який доглядає за нашим майбутнім. Розумієте? Це кожен громадянин, наші мешканці повинні зрозуміти, що лікар не є шкідник. Він є для того, щоб надавати їм допомогу. І треба слухати інколи лікар, так само, як пароха. Ясно. Пане Юрію, в вашому окрузі ви бачите якісь такі проекти, які можна було би організувати, принаймні, ну, можливо, що у вас, ваші виборці, можуть проявити в чомусь ініціативу і покращити за рахунок власної ініціативи своє медичне обслуговування? Ви знаєте, я... Коштами бюджету області, бюджету району. Достатньо добре знаю мережу цілої області. Прекрасно розумію, де яка надається допомога і можливості тієї чи іншої установи. Адже, скажімо, як хірург, мені доводиться спілкуватися практично кожен день по тих чи інших проблемах. В основному це є надання термінової допомоги. Це немає часу, немає свята, це є те потреба громадян, яка має бути. І мені дуже так часом буває прикро, що є деякі регіони, де фактично раніше не було доїзду, а друга річ, що є відсутність можливості тієї надання. Тобто якось так виглядало, що в певних моментах якийсь був такий перекос. От тому, зокрема, я хочу сказати про Радехівський район, якого я вибраний депутатом. Значить, лікарня Радехівська, вона має славну свою історію, славні традиції, має ті речі, які, скажімо, напрацьовуються руками. І в якийсь момент воно потихеньку почало відходити. І зараз цей регіон, чи скажімо лікарня, чи та сама районна лікарня номер 2, яка знаходиться в Лопатині, вони знаходяться в такому якомусь, знаєте, очікувальному стані. Може їм щось дадуть, може щось буде, може нас збережуть, може ми залишимося. Тобто навіть по фінансуванню, по бюджету, який зараз йшов, це, скажімо, суто відрізняється. Якщо взяти навіть на конкретного мешканця або на кількість населення чи густоту населення тих чи інших регіонів, такий ж саме знаходиться Перемишлянський район. Тобто, три речі, які є. Це є перше – умови перебування, друге – наявність техніки, яка може це робити, і кадри. Кадри, якщо не мають вони доступу до якоїсь техніки, вони просто не будуть або нічого робити, або будуть від'їжджати. Друге – залучити нових кадрів. Є така проблема, що навіть в деякі райони є потреба завідувача відділення. Люди не їдуть, бо немає тих, як ви кажете, що має бути десь хоч помешкати. А нема того. Тобто навіть у цих місцевої влади залежить ця річ, що надати якесь житло для спеціаліста, який є готовий, нормальний спеціаліст, хірург чи акушер-гінеколог, готовий приїхати, але для нього треба мінімум. Дати хоча б оці речі, які називаються для побуту, що він мав де з сім'єю проживати. По мікропроєктах це дуже цікава тема, тому що не тільки ще працює Східноєвропейський фонд,
Значить, працюють, це фонд, який, скажімо, Білорусія, Польща, Україна, це прикордонне співробітництво. Тобто люди навіть не знають, яким чином ці речі оформити, як звернутися, як ті документально. Тобто, як скажемо нам, як членам комісії, все-таки треба дати більшу інформацію для людей, для районних рад, для головних лікарів, яким чином тими мікропроектами працювати. Бажання є, але завжди кажуть, піди, що хтось має зробити. Зараз прийшла громада, і, в принципі, вони повинні чітко виставляти, що вони хочуть, як вони бачать. В той же самий Радехівський район є Лопатин, якби в ізоляції, до нього не можна доїхати, бо нема дороги. Оце Броди, Червоноград. От немає тієї дороги. І ближніх сел нема. Були польові дороги, які літом працюють, а зараз їх нема. І люди часом залишаються в такому котловані, з якого ну, не виїхати, не заїхати. Тобто ці речі, які повинна працювати і спільно громада, і, в принципі, мають працювати також і депутати. Тобто визначати пріоритети, визначати ті можливі речі, які можна зробити, не навіть не затрачаючи грошей своїх, бюджетних. Їм треба на консультацію до пана Савчина. Він не був депутатом, не писав мікропроєктів, але тим не менше до нього в відділення постійно приходили гості. Визначально теж. Наприклад, що? Якщо зроблені умови, якщо зроблені ті речі, то туди йдуть пацієнти. Дійсно, там буде надаватися допомога постійно і на найвищому рівні. Але для того має бути зворотній зв'язок. Мають і на місці хотіти це. Ну от пан Савчин хотів, до нього приходять. Так. Це є зворотнє, тому що... Ну, а скажіть, а чому до вас приїжджають такі гості? Як ви це робите? Це особисті контакти. Це не тільки до мене, це в нашу лікарню, тому що я не один, нас багато в лікарні є, ми працюємо. Ну, добре, але це ж не обласна рада приводила до вас цих людей, ні? Ви самі десь, ви поїхали на конференцію, на тій конференції познайомились з тими людьми, пояснили якісь певні... проблеми, які є. Знайшли тих людей, які захотіли поцікавитися в нашими проблемами. Може, вони захотіли практику більшу отримати якусь? Ну, я би не сказав, що вони їдуть сюди вчитися, тому що вони їдуть сюди дуже кваліфіковані спеціалісти. Сюди не їдуть молоді, які вчитися. Вони їдуть дійсно допомогти. Є люди, які, ну, які хочуть дійсно допомогти нашій державі. Але ми повинні самі більше робити. Ну, надіятися на те, що нам хтось прийде і поможе. Що би я хотів змінити, я би хотів, ну, оскільки я працюю такі, в мене спеціальність, коли з важкими пацієнтами, і багато тих пацієнтів, які соціально незахищені, ви знаєте, опіки, відморожені, це люди багаті не печуться і не дістають, і вони потребують великої, але не тільки ці пацієнти, люди сьогодні бідні, люди не мають, навіть ми так вивчаємо питання, що за районів до Львова не є лікування, тому що в них немає коштів, ну, все купи. Ми навіть немає можливості сьогодні мінімально дати невідкладну допомогу. Ми повинні над цим думати і міни, тому що людина тільки переступає по їх лікарні, ти йому відразу йде купи бен, купи то, купи то, купи то. Так не шкіру повинно купи. Бути. Ну, шкіра це вже таке інше. Ну, я тож про ваше відділення безпосередньо кажу. Його немає. Опік. Треба шкіру. І момент, що би хотіли, ну, багато пишуть сьогодні санітарні умови наших лікарень, які потребують радикальних змін. Які, коли в лікарні немає теплої води, коли ці всі умови зовсім не так, ну, не так, як би мало бути, ми повинні над тим питанням думати і думати, як змінити. Тому що чистота – це повинно бути, кожна лікарня повинна мати своє лице. Це дуже актуально сьогодні, і я думаю, що ми будемо це змінити, мусимо змінити. Маленька репліка до того, бачите, це є в одній установі, і завдяки, скажімо, людині, яка є подвижником в тому, яка любить свою професію і робить, і дбає. А взагалі, бачите, це от система наша охорони здоров'я, яка називається охорони здоров'я, не здоров'я, охорони здоров'я, вона давно потребує реформування. Тобто ми зараз живемо, знаєте, такими речами, які от дуже залежать від того, який буде бюджет. Бюджет, скажімо, прийняли нам такий, який менше на 2,5 чи 4 мільярда, ніж був минулорічний. По Україні. По Україні. Наступне зараз тиснуть, щоб знову продовжувати, скажімо, ту ж саму оптимізацію вже другої ланки надання за допомогою. Значить, ті речі привести до норм тих, які, скажімо, вони дали задані цифри. Тобто під ті речі, от вони повинні все-таки вибудувати якийсь фундамент, на якому повинна розвиватися далі медицина. Тобто це залежить від
Верховної Ради ті речі, залежить від Кабінету міністрів і деяких речей, які мають прийняти дійсно. Зміни до Конституції вони потребують, зміни в охороні здоров'я вони потребують, вони вже назрілі. Тому що така медицина, така система, вона цього не витримає. Будь-яка така соціально-популістична річ, вона не є реальні речі, є реальна економіка галузі. Юрій Іванович, тут може заберіть це слово, що хтось когось тисне, щоб це сама... Ми самі до цього повинні дійти. Це ніхто на нікого не тисне. Якщо зараз буде адміністративно-територіальні громади і субвенція медична до них зайде, напевно, що вони будуть мати тільки ці гроші для своїх пацієнтів, для своєї громади. І тепер собі уявіть, що вони мають робити, якщо вони мають тільки на медичні послуги. Ну, давайте будемо йти, що вже має бути медична послуга. А утримувати лікарні, де лежить там 10-20 пацієнтів і колектив, де працює понад більше, ніж в нормі, то нехай задумується місцева влада, чи це вигідно, чи не вигідно, чи треба мати доступ скоріше швидкої медичної допомоги, мається на увазі карети швидкої допомоги, чи утримувати ту лікарню. І тому це правильно. Добре, на всякий випадок ми говоримо, бо тут представники всіх трьох, де надається третя допомога. А другого рівня це буде дуже важко. Ви знаєте, скільки ми на третьому рівні дублюємо другорівневу ступінь надання допомоги? Тому що нема, в першу чергу, або не хочуть, або десь немає тої можливості і кажуть, їдьте до Львова, там все вам допоможуть. Хоча інколи це можна все зробити в районі, ви це прекрасно знаєте. Пане Миколай, я з вами абсолютно погоджуся, це є болюча дуже проблема, вона є соціальна проблема. Але, скажімо, коли ми не маємо ще чіткої моделі, от як буде йти наша реформа, ми не маємо тієї моделі. Ну, зруйнувати та не будувати. Реформа це зовсім має інше. Бути одне. Має, реформа має бути одне. Медицина має бути платною. Все. На тому ми би всі питання зняли. Платна. Хто має платити? Хто має платити? Чи держава, чи страхова медицина, чи ті ж лікарські каси, лікарняні каси, на чому працює, ви знаєте, що десь років 12-15 працює залізнична лікарня. Там і лікарняні каси. Це нормально. Вони в обороті десь там 2,5 мільйона. Це мусить бути системно. Кожна людина повинна платити за своє здоров'я. Так і в цілому світі. Дивіться, от майже ми всі маємо автомобілі, так? Ми страхівку купляємо, бо це обов'язково. Ми день боїмося виїхати. Закон зобов'язує. Але я вам хочу сказати, от на такому випадку, що люди повинні зрозуміти, от поступає до нас сім'я. Ну, я стався нещасний випадок, вони пішли там. Шашлик смажили, ну, конкретно. Дістали опіки. І везли в лікарню, і вони, а чому в вашій лікарні не є так чисто? Чому у вас того немає? Я взяв історію хвороби, дивився, ну, молоді люди, там по 40-50 років. Але пише, не працюю. Кажу, дивіться, ну, а чому ви, ну, такі молоді люди і не працюєте? А ми працюємо. Як, ну, от написано. А ми працюємо неофіційно. Кажу, так, дивіться, ви працюєте неофіційно, гроші заробляєте, а податки не платите. А ви йдете в державну установу і хочете, щоб було чисто, щоб була тепла вода, щоб були ліки, нічого не платити. Тому я думаю, що це ну, багато йде розмов, але ну, нічого не робиться. Це можна все вирішити протягом кількох днів. Ввести обов'язкове медичне страхування. І кожна людина, сьогодні дитина народилася, завтра батьки купляють страхівку. І появляться кошти, і зніметься багато питань, але ну, це питання більше до влади. І тоді буде все. Я дуже перепрошую, шановні гості, але в нас регламент передачі закінчується. Бачите? Ми ще можемо свої думки сказати. Так. Безумовно, але вже, мабуть, на наступній передачі. Дорогі гості, я дуже дякую вам, що ви прийшли на цю передачу. Шановні телеглядачі, я бажаю вам щастя і здоров'я в новому році. Такого здоров'я, якого ви хочете, і набагато кращого, ніж може зробити, скажімо, сьогодні наша держава вам за рахунок своїх можливостей. Бажаю вам, щоб Новий рік приніс в ваші хати добробут, щастя і те, про що ми говорили на сьогоднішній передачі. Здоров'я, без якого людині просто не цікаво і не добре жити.
міцного здоров'я. Так. До побачення, до нових зустрічей.